Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі! Традиційно о цій порі в ефірі Українського радіо «Миколаїв» програма «Радіо День». Ну і крім того, дивитися нас можна на нашому сайті «Суспільний мовник Миколаєва». Будь ласка, ми в прямому ефірі на радіо 0512-76-92-40. Це наш телефон. Слухати нас можна на хвилях 92 FM у Миколаєві та 105,9 FM у Первомайську. Сьогодні згадуємо буремний серпень 1991 року. Нагадаю, 19 серпня цього року в СРСР відбулася спроба державного перевороту, яка увійшла в історію, в підручники під назвою «Путч». Саме ця спроба призвела до розвалу Радянського Союзу. І цьогоріч, нагадаю, відзначаємо 29-ту річницю проголошення незалежності України вже за кілька днів. Відповідну постанову та акт про незалежність України було прийнято на позачерговій сесії Верховної Ради 24 серпня 1991 року. Отже, наближаємося до найголовнішого державного свята України. Які ж події в ці дні відбувалися у Миколаєві і на Миколаївщині? Як миколаївці відреагували на події в Москві та як зустріли звістку про проголошення незалежності України? Сьогодні своїми спогадами в студії програми «Радіо День» діляться громадські діячі Юрій Діденко. Вітаю вас. Добрий день. Та Олександр Малицький. Доброго дня, пане Олександр. Отже, 19 серпня, панове. Пропоную вам згадати, а де ви провели цей день і як, власне, дізналися про те, що відбувається у Москві і яка реакція була у вас? Я знаю, що ви були в різних містах, пан Олександр у Миколаєві, а пан Юрій в Южноукраїнську тоді, в місті Атомників, місто Молоде, молоде населення, молоде місто, дещо інше, ніж у Миколаєві, атмосфера. Давайте згадувати. Пане Юрію, або пане Олександре, давайте з Миколаєва почнемо. Що ж вам, перш за все, запам'яталося? Я б хотів трошки інакше. Знаєте, якось журналіст український єпископу Вірменському задав питання. Ти можеш навести приклад хоч одного якогось чуда за останнє століття? Той каже, як за останнє століття? Та щодня, тільки ми того не бачимо. Навіть ми є свідками чуда. Навіть відбувся не переворот. Переворот був до того, коли Горбачов хотів зробити нормальну демократичну Росію. Це була агонія страшного монстра, який Рейган назвав імперією зла. Весь світ тремтів перед Росією, ощереною ракетами, ядерними і так далі. О, здавалося, люди ж божеволіли, багаті свої бункери будували. І раптом оця агонія відбулася, але це було преображення Господнє. І оце було чудо, коли ця величезна, страшна імперія впала в один день. Це чудо. І сьогодні ми святкуємо, сьогодні вітаю всіх українців, охрещених тисячу років тому Володимиром, саме з цим великим святом Преображення Господнього. Що відбувалося? Навіть не скажу за весь Радянський Союз, але на всю Україну тільки Львів, В'ячеслав Чорновіл і Одеса, Едуард Гурвіц сказали, що це є пуч, це був заколот, не підкорятися йому і так далі. Хоча страна... А інші зайняли таку вичікувальну позицію. Вичікувальну, абсолютно правильно. Облради, міські ради. Більше того, Поровський тоді, Микола Поровський сказав, знищить всі документи, всі архіви і так далі. І ми потім КГБ питали, дайте нам списки наших рухівців. Але у нас буквально на другий день вже почали збирати підписи. Як завжди, Сергій Вдовиця покійний своїм прапором на Соборній вулиці стояв, і коло нього люди. І що цікаво, коли міліція підходила до нас, нейтральні, здавалося б, байдужі миколаївці зразу збиралися натовпом, охоплювали нас і захищали від міліції. Треба віддати належне, міліція теж. Не загрожувала людям якимось діями. І вже десь за третім чи четвертим разом майор, по-моєму, Віктор Діденко підійшов, каже, хлопці, мене примушують, давайте зайдемо в міліцію, і значить, я не буду протоколи, я вам даю слово офіцера. Ми прийшли, але Володимир Матвєєв, тодішній секретар обкома партії, примушував його. Той сказав, я дав слово офіцера. Той каже, яке слово офіцера, я тобі наказую. І цей майор подав відставку. Але він протокол не склав на нас.
Ну, це приклад, як кажуть, армія з народом, міліція з народом, ось даний приклад свідчить про те, що є, були чесні офіцери, які дотримувалися своє слово. Пане Юрію, особлива атмосфера у Южноукраїнську, адже я вже сказав, що місто особливе, воно молоде, воно ну таке передове в чомусь було, адже там зібралася інженерна інтелігенція і робітничий в той же час клас, але люди молоді. Вже, ну, можливо, не заштамповані так, по-радянськи, як я б сказав би, вільні люди, які вільні там, люди. От, да, менше вони от під репресіям перебували, менше впливу там комуністичної, там КГБ. Ну і, мабуть, ще вплинуло те, що люди зібралися з різних регіонів так, України, вони з'їхалися до цього мало міста. Хто, ну, мало пересікалися, і я навіть такий приклад наведу, що Південноукраїнську не було пам'ятника Леніну. Там пам'ятник Шевченку є, а пам'ятника Леніну немає. І зрозуміло, що... І не було. І не було, так. Да, там і його зразу не поставили, поставили замість Леніна, поставили пам'ятник Шевченку. Тому зразу можна там казати, що от, ну, не було домінуючої ролі там якраз комуністичної партії, а була домінанта там атомної станції, там адміністративного ресурсу, який, ну, мало в такі питання вникав, і, власне, от не було ніяких там по таких поповзновень проти, тим більше, що я на той час був і депутатом міської ради, зрозуміло, що ми зразу там то ж саме 19 числа почали там якісь акції протесту там висловлювати, ну, і до честі нашої скажу, що ми, наприклад, єдине місто на Миколаївщині, яке коли ГКЧП завершилося, ми все-таки провели там ревізію цього, ну, аж 26 числа, вже 26 серпня, коли вже незалежність проголосили, ми все-таки зійшли, подивилися документи, чи надсилалися там оці з обкому там ЦК КПУ документи, вказівки там з приводу діяльності там під час ГКЧП. Бо миколаївська влада, то вона спіла там відзначитися, там і в всіх газетах спіли понад дорукувати звернення, там було і від обкому, що на підтримку ГКЧП, якраз всі спіли прославитися. Тут з історії слова не вичерпнеш, якраз є. Ну, а з нашого боку, то ми таки там зуміли добитися. Нічого ми там не знайшли тих в міському партії. Там ясно, що ті протоколи чи ті вхідні журнали можна було по 5 разів переписувати. Тому ясно, що то абсолютно нічого не було там знайдено. Ну, але там то, що дійсно вільнодумне місто було, що там менше репресії піддавалося. Ну, менше... все ж таки вже у грудні 91-го року, коли референдум проводився, пам'ятаєте, так? Миколаївщина була відзначена тим, що її відзначили у Києві, розбираючи ось ці події серпневі, що керівники, деякі керівники потім були позбавлені все ж таки своїх посад. Так. І, ну, так би мовити, своєрідна люстрація відбулася, хоча тоді ще ніякого, про ніяку люстрацію мова не йшла, вона відбулася трохи пізніше, ми знаємо. Ну, зрозуміло, було б дуже потужно, якби дійсно були там... Ну, все ж таки, тут цікаво, ми розуміємо, що чиновництво, особливо партійна номенклатура, вона до будь-яких подій тоді ставилася насторожено. А ось люди, як люди, прості громадяни, як ми їх називаємо пересічні, як вони сприйняли те, що відбувається у Москві? Чи все ж таки вони розраховували на те, що буде і далі, скажімо так, якісь зрушення до демократії, до незалежності? Чи вони вважали, що це дійсно якась тимчасовість, якась прикрість і випадковість? Ну, я б сказав би, що все-таки от, в місті Південноукраїнську, де ми проводили досить потужні там рухівські кампанії, пропаганді за незалежну Україну, все-таки там воно дало свій ефект, бо я для прикладу скажу, що на виборах президента Чорновіл єдиний на півдні України набрав майже 25% голосів, а всі кандидати от, опозиційні, Лук'яненко, там Юхновський, всі близько 40%. Це, ну, так досить пристойні такі результати, це був найбільший там в області. Я думаю, що по півдню України навряд чи де більше було. Тому якраз люди, ну, в Южноукраїнську там от
вони очікували якихось змін, перемін, очікування тих обіцянок, які Народний Рух давав, бо ми потужні пропаганди там і за громадянство проводили, роздавали листовки і багато-багато таких. Ну, чого варті тільки заходи, там, наприклад, Бухкозацька річка в рамках святкування 500-ліття Запорізького козацтва, поїздки школярів, там, які ми започаткували в 91-му році, коли там близько там 200 дітей з Миколаївщини виїхало там на Галичину і там святкували Різдво Христове. Потім же ж ті дітки вже весною приїхали, перебували тут у нас в Южноукраїнську там і в Миколаєві там діти. І такі акції от потужні, вони такі людські були, які прихиляли до руху людей, от до ідеї самої державності, незалежності. Люди вірили, що можна щось змінити, тому що треба пам'ятати, кінець Радянського Союзу, це і Павловська реформа, там абсолютно в магазинах нічого немає, ну, ми говорили, що ну, все... Ну, економічне життя було складним. Так, дуже ускладнено, все в нас, я знаю, що там на атомний, то все воно там по талонах, по купонах, там шапка, там труси, майки, носки, там дві пари, там цукор кілограм, там мука кілограм. Та ж техніка, телевізор, холодильник. Так, все інше теж все по купонах. Гроші були, товару не було. Так. Ну, ви знаєте, ось 19, 20, 21, звичайно, ці дні вони були найбільш такими напруженими і бурхливими. І у Москві, у Києві, звичайно, і на Миколаївщині. Але вони стали своєрідним таким спусковим механізмом, так? І активізацію тих процесів, які, власне, і привели до проголошення незалежності. Як ви вважаєте, ось той факт, що нам вдалося досягти незалежності абсолютно безкровно все ж таки. Були жертви в Москві, ми знаємо, декілька людей загинуло, на жаль. Але ось в регіонах, я маю на увазі республіки колишні радянські, все ж таки, кажуть, ви просто отримали у подарунок незалежність, ви за неї не боролися. І сьогодні експерти деякі кажуть, що ось саме тому ви маєте ті проблеми, які ми маємо так сьогодні. Чи погоджуєтеся ви з цією точкою зору? Ні. Ми не подивимося. Чого безскромно? У нас був хороший приклад польська солідарність, яку ніяк не на відміну від угорських подій, від чехословацьких подій і так далі, Польщу не можна було ніяк приструнити, бо вони діяли виключно в рамках закону. І так само Народний Рух діє виключно в рамках закону. Ну, ми сьогодні говоримо ж не тільки про Народний Рух. Хоча Народний Рух тоді ще тільки не був партією. Рух. Тільки, так, це було об'єднання. Це було об'єднання. Тоді, це був комітет солдатських матерів. Діти не хотіли воювати за чужі інтереси. Ці матері їздили, визволяли їх з Чечні, з інших країн і так далі. Це був спілка офіцерів. Це була цей Союз Чорнобиль. Це на той час уже, знаєте, споконвіку було слово, слово було у Бога, і Богом було слово. І на той час уже у нас були газети «Атмода», на той час уже в Росії «Огоньок», на той час уже в Росії «Літературна газета» і так далі, тому подібне. Ні, які... ну, перебудова вона відкрила багато матеріалів, і люди по-перше, побачили, що багато книжок думців. Почало публікуватися так. Саме на тему історію сталінських люди... репресій. Так. Так. Бо люди раніше думали, та це якийсь виродок, весь народ так говорить, а я так. І раптом побачили, що не виродок, що всі так говорять. І це підняло на духу, і це спричинило. Це, знаєте, це сталося, теж ГКЧП, це був постріл, лавина вже йшла. Постріл її вже зупинить, після цього було неможливо. Тобто це об'єктивна реальність. Так, ну ось я прочитав днями ось таку думку Олексія Куща, експерта із питань економіки Інституту Гроуфорд. Хочу познайомити і вас з цією точкою зору. Він каже, виробляли літаки та ракети, зараз продаємо олію. Ось за роки незалежності нібито Україна втратила індустріальний, промисловий, науковий, інноваційний потенціал. А чому? Але, з іншого боку, можна і так будувати країну, як ми будуємо її сьогодні, за рахунок нашої землі, сільгосппотенціалу. Як ви вважаєте? Знаєте, я тут хотів сказати, що ну, не можна обдурити суспільні процеси. Ми трансформувалися з одної системи в іншу систему. А в тій системі, як дитина народжується в садочок, в школу, так і ми там повинні пройти всі ці етапи.
На жаль, в нас не знайшлося там людини, яка б от зуміла підхопити оті всі речі, які були. Вона прийшла і побачила, о, це все нічиє. Так чому воно нічиє, якщо воно буде моє? І, власне, сьогодні ми бачимо, що найбільше олігарх Степінчук. І, ну, і багато там тих, хто біля влади, вони якраз за безцінь скупили заводи, пароходи. І зрозуміло, що ті, хто скупляли, вони були не найбільшого. І, ну, можна порівняти сьогоднішню владу, те, що твориться. Якраз тому все й розвалилось. Якби дійсно прийшли державники, побачили, що то можна утримати, то не можна утримати. Ясно, що вони б зуміли б підтримати той потенціал, який був України, бо саме народний рух... Ще одна цитата, вона дещо вже іншого такого настрою. Засновник агенції «Борщ. Рекрутинг майбутнього» є така. Сергій Марченко, він написав в інтерв'ю, точніше, виданню газети «ЄЙ», сказав: перші кілька років, коли бував у аеропортах, мені хотілося показувати всім свій паспорт і казати: дивіться, я українець. Ми змогли вигнати владу, яка втратила відчуття реальності. І це було дуже великим приводом для гордості, додає пан Марченко. А особливо він гордився і пишався, що він українець після Майдану. І каже, в Україні їх було 4. Перша революція на граніті, другі — Україна без Кучми. Без цих двох подій не було б Майдану 2004 і 2014 року, вважає Сергій Марченко. Угу. Як ви на це відреагуєте? Я би хотів сказати, що Україна, звичайно, маючи, Бог дав нам і землю, і все, могла би жити, припіваючи на наших ресурсах, в тому числі на чорноземі і на аграрному секторі. Але у нас дуже талановитий народ. Але народ наш дуже обережний, дуже він оглядається, що і тому ми не наважилися тоді на Чорноморе. Це наша влада, обережність? Чи не це... влада, це народ, це суспільство наше. Суспільство дуже воно оглядається, як би чого не вийшло. І тому, коли при Балтиці, де немає ні корисних копалин, де немає ні території, немає нічого, і вони сьогодні живуть як люди, а ми в такій багатющій країні сьогодні живемо так, бо ми обрали керівництво старе, яке жило радянськими мірками. Не знаючи, що робити, вони, по-перше, здали армію, практично знищили армію. По-друге, вони почали приватизацію підприємств. Це не приватизація, це знищення було, як конкурента Росії. І ми маємо те, що ми сьогодні маємо, але ми завдячуємо самі собі. Так, те, що ми, ну, обирали, ми обираємо так своє майбутнє. Звичайно, кожні 4 роки чи 5 ми приходимо до виборчих цих урн і кидаючи бюлетень. Знаєте, ми тут говоримо багато, але ми саме основно тут не враховуємо фактора Росії, от пост-незалежній Україні, що вплив і намагання домінувати, окуповувати, нищити все там, щоб не було нічого національного, це весь час було присутнє, і при різних президентах більше, при інших менше, але воно сьогодні Росія намагалася всі роки тут домінувати, втративши Україну як частину Радянського Союзу. Вона намагалася домінувати іншими методами, мовою, там, культурою і так далі. Ми пам'ятаємо, що телевізор тільки російський всі дивилися, ну і мова кром тільки російська. І бачимо, що до сьогодні ці процеси ще в процесі вирішення тільки. Ну ось напередодні Дня Незалежності ми, звичайно, згадуємо ті події. Кожен згадує по-своєму, у кожного був свій настрій. Навколо нього панувала якась своя атмосфера, але всі ми сьогодні живемо вже в незалежній державі. І ось, якщо говорити про це наприкінці нашої програми, дуже коротко. Що для вас є незалежність України? У Крилова є така байка, коли вовк облізлий, худий, біжить разом з собакою, а собака такий вгодований, то каже: як тобі вдається? А мене господар готує. Годує, за що? Та пару разів вночі гавкну. А можна і я там погавкую з тобою? Давай, побігли. А він дивиться: що ти в тебе коло шиї потерте? А це мені ошейник, прив'язує мене господар. Вовк зупинився, каже: я краще буду голодний. Так от сьогодні ми вільні. Воля – це для кожної нормальної, живої істоти – це головне. Воля. Сьогодні ми вільні, і це дуже багато. Не так погано нам живеться. Сьогодні ви попробуйте перейти дорогу, сьогодні попробуйте по двору пройти, де ті дитячі майданчики, все заставлено машинами. Ні,
Це ми звикли рюмси. Все нам не так, все нам погано і таке інше. О, слава Богу, що ми сьогодні живемо так, так як ми живемо. О, могли би жити краще, могли би. Але не знаю, чи то було б краще, чи то було б гірше. Сита Європа сьогодні мені дуже не подобається батьма своїми цими, бо вони далі від духовності і таке інше. О, навіть я пишаюсь тим, що я українець, але я хочу сказати, що українці, ми незалежно від національного походження, ми українці. Бо ми живемо в Україні, ми є громадянами України. І вони всі пишаються. У Народному Русі, вже на установчому з'їзді, народний рух, я не говорю про партії. Я говорю про народний рух України, який вибрав у себе все. І екологічні, і політичні, і мовні, і культурні, і так далі. Всі державотворчі процеси він вибрав у себе, бо це був народ. Так там були представники 14 національностей. І Вілен Мартиросян тоді... Голова спілки офіцерів. Так, так, так. І так далі. Тобто ми всі українці, ми цим пишаємося. І пишаються цим і кримські татари. Пишаються цим у нас в Русі Миколаївському цей Сергій Шам'ян, голова вірменського товариства тоді. Анатолій Шидловський, голова польського товариства. Там, і так далі. У нас рух створював національно-культурні товариства, рух створював церкви. До речі, хочу віддати належне представники Російської православної церкви Олексій Дроздов і депутат обласної ради, і депутат міської ради отець Борис Каширов тоді підтримали ідею створення автокефальної української церкви. І ми за це дуже вдячні і пам'ятаємо про це. Тобто ми всі були об'єднані, протестантські церкви ми підтримували і так далі. До речі, греко-католицький в Миколаїві досі не мав 30 років незалежності. Це так, українська церква і сьогодні упосліджена на 20 московських, тільки 4 українських. Пане Юрію, для вас що незалежність? Незалежність – це вільна держава, де є своя мова, культура, гідність. І людина може себе вільно почувати у вільній, незалежній країні. Добре, дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, шановні друзі, що попереду День Незалежності. Перед цим будемо відзначати 23 серпня День Українського Прапора. І я знаю, що ви плануєте провести низку заходів з нагоди свята. Розкажіть, будь ласка, про це. 24 числа о 9 годині ми збираємося біля пам'ятника Шевченка, сквер Шевченка на Спаському спуску. І буде хода вулицями Миколаєва, будуть мітинги, буде покладання квітів, гідно вшануємо цей день. Ну і на 17-ту годину всіх прихильників національних строїв, вишиванок запрошуємо до пам'ятника Героїв Небесної Сотні на 17-ту годину, де зберемося і пройдемося гідним маршем Миколаєм, покажемо, що яка багата українська палітра, вишиванка, який багатий український народ. Дякую вам за цю розмову. Завжди треба підсумувати. І ось я хочу підсумувати словами з інтерв'ю відомого українського філософа Тараса Лютого журналу «Україна». Він сказав: «Українці не повинні прагнути когось наздогнати або ж перестрибнути якийсь етап свого розвитку. Якщо будемо прагнути цього, можемо прогавити важливі та фундаментальні речі державного та суспільного досвіду. Без них потрапимо в історичну пастку. Припустимо, Україна хоче зробити стрибок з минулого у майбутнє, пропустивши якусь ланку. Так у нашій історії постійно вигулькуватимуть моменти, які не проговорили вчасно. Невивчені уроки нагадуватимуть про себе. Це тягнутиметься за нами, якщо не зможемо зрозуміти, що війна на Донбасі за незалежність, не зможемо її закінчити. Вона постійно жеврітиме на кордонах», каже філософ. Ну ось, хотілося б, щоб швидше настав мир, але на наших умовах. Хотілося б, щоб економіка дійсно працювала на весь народ України. Хотілося б, щоб національні традиції ніколи не забувалися, щоб мова була у шані, а не у пригніченні. І тоді, мабуть, все буде нормально. І ми висловлюємо співчуття білоруському народові і говоримо сьогодні «Преображення Господнє», бо перемога буде за народом. І вітаємо зі святом. Оце... Дякую учасникам нашої програми. Це громадські діячі Юрій Діденко та Олександр Малицький. Шановні друзі, зі святом вас дійсно. І до наступної зустрічі в ефірі. Залишайтеся на нашій хвилі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання.
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».